Серед робіт фотохудожника 38 портретів, усі відзняті на передовій. Автор виставки Костянтин Жданов каже, це знято в жовтні 2016-го, травні 2017-го і в серпні 2018-го. Під час його волонтерських поїздок – це Донецька і Луганська області, район Азовського моря, Маріуполь, Водяне, Широкине, Мар'їнка, Авдіївка – різні частини. Автор каже, за 5 років люди збайдужили до війни, і у такий спосіб власною фотовиставкою він хотів нагадати, що повинні пам'ятати про те, що йде війна. Не всі ж хочуть фотографуватись, не всім можна фотографуватись. От якщо ви подивитесь там, де пес зображений в тільнику, це 8-й полк спецпризначення, хлопці сказали, що от знімайте його, йому можна, бо у розвідників є своя специфіка. Тому знімав все, що бачив. Подивіться, хто на цих фото. Жінки, чоловіки, хлопці, дівчата. Всі покоління. Тут 3 покоління. Співачка і волонтерка мистецької сотні Гайдамаки Марина Українець каже, від побаченого вражено. В чому унікальність цієї фотовиставки? Там немає агресії, там немає війни в цих очах. Там тільки та сущність наша українського народу, доброти, любові і захисту своєї держави з надією на мир та мирні очі. Учасник мистецької сотні Ярослав Каменський говорить, у фотографії Костянтина Жданова відображена жага до життя. Перше тільки зайшов я сюди, я зловив погляд кожного воїна, який тут зображений. Ні одного пустого погляда немає. Кожен погляд щось розповідає. В когось смуток, в когось туга, в когось родина, в когось щастя, в когось сім'я. Ну, все написано. І я зразу зловив себе на тому, що Костянтин молодець в чому, що передав правильний ракурс зображення. Висвітлена ота тяга до життя. Тобто, вірно все є, що це наша земля, захищає нашу землю. І хлопці оте все в погляду, своїм поглядом показують. Переглянути виставку «Захисники» можна до 14 січня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.